Партію вакцини від COVID-19 AstraZeneca провізорка першого аптечного складу базу спеціального медичного постачання Департамент охорони здоров'я готує до відправки. Ми зараз його спакували і будемо повертати постачальнику. 10 740 доз. Наталія Лепетун пояснює, чому вакцину, яка надійшла в Україну з Польщі, Італії, Іспанії та Нідерландів, повертають. Цю вакцину ми отримали як гуманітарну допомогу від інших країн і з коротким терміном придатності. Її не встигли використати. Директор обласної бази спеціального медичного постачання Департамент охорони здоров'я Руслан Сивак говорить, імунобіологічний препарат вилучили одразу, як закінчився термін його придатності. Якщо по якійсь причині виходить термін придатності, вони зберігаються в нас в окремій карантинній зоні. Чекають подальшого свого знищення. Знищенням займаються спеціальні фірми, які мають на це певний сертифікат. За його словами, вакцини саме знищують, а не утилізують. Якщо береться якийсь продукт неякісний, він знищується, але після нього можна зробити ще інші продукти. Це називається утилізація. Тож утилізація продовжує в даному випадку неможлива. З його слів, імунобіологічні препарати знищують механічними або термічними методами. Для кожної вакцини застосовують дозволені. Одні при високих термічних температурах, тобто спеціальні є печі, інші, якщо це вони не токсичні, розбиваються ампули і зливаються в коректора. За якістю, умовами зберігання і термінами придатності всіх вакцин, в тому числі для щеплень від ковіду, каже директор, суворий контроль з моменту отримання препарату. Вони супроводжуються певним пакетом документів. Це прихідні накладні і обов'язково сертифікати якості. Саме на цю базу, продовжує Руслан Сивак, із Київвакцини привозять препарати для всієї області. Зберігаються вони до моменту роздачі в різних умовах. Це холодильники для Pfizer. Наразі у ньому температура майже мінус 80 градусів за Цельсієм. Перед тим, як відчинити двері морозильника, Наталія Лепетун одягає спеціальні рукавички та окуляри. Вони мають захистити працівницю від обмороження. Ці холодильники, розказує директор, отримали безкоштовно від організації ЮНІСЕФ. Будь-хто, каже провізорка, відкрити їх не може. Ні, не може, тому що він закодований, треба ввести код і тільки тоді він розкодується. Воно може індивідуально бути під кожну людину закодоване. Модерна зберігається в камерах за температури мінус 20 градусів, інші вакцини – в холодильній кімнаті, де від 2 до 8 градусів вище нуля. Перевозять вакцини на пункти щеплень у термоконтейнерах, обклавши холодовими елементами, ємностями з замороженою водою чи гелем. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.